І в цій Верховній Раді нарешті можу стверджувати не 225, як було в парламенті шостого скликання демократичних депутатів, а 300. А якщо говорити про проукраїнську більшість, то і значно більше. І з огляду на те, ми ведемо мову про непорозуміння. От оця парламентська більшість, обрана українським народом, після Майдану Гідності закінчує другу сесію, і виявляється у нас омбудсмен, як мезозойської ери осколок епохи Януковича, псевдобусмен, продовжує виконувати, вірніше, не виконувати свої обов'язки. Я тут прийшла із багатьма паперами, тому що маю честь представляти жіночу громадську організацію «Союз українок». «Союз українок» 100 років. Нас заборонювали. Можливо, тому Україні буде в наступному році 25. Тому буквально на тих подіях страшних, коли розстрілювали наших дітей в Мар'їнському парку, біля будинку офіцерів, на Грушевського, на Інститутський. Ось я хочу показати, всі бачили, були жінки-матері, які із білими такими спереді наліпками мама йшли затулити собою наших дітей від беркуту, йшли вимагати прав, захисту прав наших поранених, наших тих, які були в госпіталях. Пригадуйте, як з госпіталів викурювали їх, а наші жінки, народні депутати, які сьогодні в парламентській більшості, ходили захищати, пильнувати кожного, щоб не дати чинити розправу. Одним словом, всі події Майдану наша так звана псевдоомбудсмен пробойкотувала і проігнорувала. Вона всього цього не чула. Активність ми помітили тільки у квітні минулого року, коли треба було рудьми кидатись на автозак, бо виводили адвоката Курченка ніякого бугая, щоб йому, не дай Боже, не дали ту міру, той запобіжний захід, який був для них небажаний.